6 разів на тиждень, по 3-4 години в день. Темп занять у гімнастичній школі виснажливий, але й результати блискучі. Вихованки закладу здобувають нагороди на міжнародних аренах. У 9-річної Ірини десяток медалей. Дівчина демонструє нам свою улюблену – заслужене золото. Ірина впевнена – запорука успіху. Роботать, натягувати стопи, коліна, броски робити на втяжки – це основні правила, які нам говорить тренер. Их надо на всю жизнь запомнить. Я хочу заниматься в этом зале, потому что он как бы у меня уже самый родной, самый любимый. Проте подальші заняття для Ірини та її колежанок у цій будівлі під загрозою. Нам все время угрожают, что нас выселят. На данном этапе есть мифический акт о том, что это здание в аварийном состоянии. Оно не в аварийном состоянии. Вы можете зайти, посмотреть. Это здание содержим мы, родители. Єдина вимога батьків юних спортсменок – узаконити перебування школи у цій будівлі. Наразі спортивний заклад на балансі Фізкультурно-спортивного товариства «Україна». Треба заключити договір оренди нашої школи з облсоветом. Але у нас це не виходить. Председатель хоче, щоб договір оренди составляв міст. Ну, город ще не взявся за це. Привернути увагу до проблеми гімнастки прийшли під стіни міськради. Тут вони влаштували тренування просто неба, на радість іншим мітингуючим. Бажаючих поспілкуватися із міськими очільниками в цей день було вдосталь. Вояки АТО, що прийшли розібратися зі своєю проблемою, підтримали дівчат. Міський голова урвав хвилинку перед сесією, щоб відповісти батькам. Давайте, діти пусть повиступають, ми закінчимо сесію, приходіть і все рішимо. Окрім того, товариство «Україна» заборгувало малу суму за опалення. Там стверджують, грошей на виплату боргу немає. Голова товариства занепокоєний можливими діями міськради. Якщо ми не проплачуємо налоги, якщо ми не платимо за комунальні платежі, що ми самі можуть зробити? Це не спортивне сооруження. Втім, пан Прошак переконаний, ситуація скоро вирішиться. Вчора зібралися у обласної державної адміністрації, я в тому числі там, вирішили, договорились по всім питанням, по всім направленням. Я думаю, що в течение 2-3 днів, ну, може бути, неділі, ми заключимо договори і будемо далі працювати. Проблема зі спортшколами в Дніпрі не свіжа. Більше того, сьогодні маємо прецедент з ТЮСШ номер 13 і підвішений стан міської школи Олімпійського резерву. Колишня заступниця мера Ірина Зайцева згадує, ситуація коріниться ще у періоді мерства Івана Куліченка. Родители продовжують оплачувати благотворительні взноси. І я думаю, що це взагалі вопрос більше правоохоронних органів, тому що треба дивитися, скільки було оплачено цих взносів, куди вони йдуть. И почему стал вопрос о том, что школу надо куда-то переводить? Городская власть должна принять кардинальное решение найти земельный участок в лучшем месте, я думаю, в центральном, выстроить огромный спортивный комплекс, деньги сегодня в бюджете есть, и таким образом решить как минимум три судьбы 3 спортивных школ. Батьки зізнаються, їм уже пропонували альтернативні варіанти приміщень. Але спортивному закладу, аби що, не годиться. Мають бути особливі умови. Необхідний мінімум – прийнятна висота зали. Предмет бросають, то він різається в потолок. Ну, от так, примерно. Ну, то есть, им не хватает высоты, не хватает площадки. Як і коли остаточно вирішиться доля спортивної школи, наразі невідомо. 9 канал слідкуватиме за перебігом подій. Юлія Трофімова, Тарас Іванов, Макс Бодріченко. Новини 9 каналу.